понад 8 мільярдів гривень. З них менше 1% – на посилення охорони та захисту населення. Проєкт бюджету Запоріжжя на 2023 рік презентували у міськраді. Згідно нього, понад 3,5 мільярди гривень буде виділено на забезпечення базових послуг, понад 2 мільярди – на забезпечення критичної інфраструктури та майже 715 мільйонів – на посилення охорони та захисту населення. Бюджет, який зараз планували, його намагалися звести в нуль і його зробили, ну, скажімо так, бюджетом потреби для всіх підприємств, департаментів, управлінь і поточної діяльності. Тобто бюджету розвитку там немає. Депутатський фонд, ну, наскільки я пам'ятаю, по тому року, що минув, було спочатку 2 мільйони на одного депутата, тобто це десь 128 мільйонів на рік. Потім ми його зменшили до 1,5 на одного депутата, це 96 мільйонів. І в бюджеті цього року 96 теж запланували. Обговорення та можливе затвердження проєкту бюджету відбудеться на сесії міськради 7 грудня, зазначив Олег Корольов. Мабуть, у лютому 2020.